є і пов'язаний якось машин learning або з data science. Було б цікаво, чи є тут вже тут хтось з досвідом, або ви прийшли перший раз послухати про це. Так, поки в нас зараз завантажується YouTube Live. Також ви можете приєднати там своїх друзів, покликати, скинути посилання на нашу зустріч або на YouTube стрім, якщо хтось хоче так подивитися. Так, ну що, всім ще раз доброго вечора. Мене звати Мадіна, я сьогодні буду на модерації. Дуже дякую вам за те, що ви зареєструвалися і долучаєтесь до нас, до наших зустрічей на каналі Інтерв'ю Дан, де ми спілкуємось про технічні співбесіди, де ми гукаємо розробників, які можуть поділитися своїм власним досвідом, розказати, що і як, на що звертати увагу. В цей складний час, да, для нас усіх ми намагаємось кликати, да, людей, які можуть поділитись досвідом, який саме зараз для вас буде корисний. Тому сьогодні я вас хочу познайомити з Ігорем Касьяненко. Ігор – наш добрий знайомий. Він зараз знаходиться в Лондоні, але в нього дуже цікава історія. Він про це розповість, як і він релокейтнувся і звідки. Це буде дуже цікава історія. Ігор працює Deep Learning інженер в компанії Candu AI. Правильно? Все я правильно сказала. Добре. Ігор, я вітаю тебе. Будь ласка, розкажи трошки про себе, і ми потім підемо по нашій адженді. Хочу послухати тебе, щоб ти трохи розказав про себе. Welcome. Дякую. Всім привіт. Я не підготовив слайд, щоб розповідати про себе, тому спробую за пару хвилин розповісти. Я навчався в Дніпрі в ліцеї інформаційних технологій, трохи вивчив програмування, потім навчався в Києві на радіофізиці в Шевченко, вивчав обробку зображень і як роблять комп'ютерні томографи. І не міг знайти цікаву роботу інженерну в Україні, тому я дізнався, що є програми навчання та стажування в Ізраїлі. І якщо у вас є якісь родичі, там бабусі, дідусі, а в Дніпрі майже у кожного є бабуся чи дідусь єврей, то у вас є можливість поїхати на такі програми зі знижкою і залишитись в Ізраїлі. Тому ми з дружиною поїхали на таку програму. Я там навчався бути сисадміном. Зрозумів, що це не дуже цікаво, і я не хочу працювати сисадміном. Потім я пішов на стажування в HP робити принтери. Там мені сподобалось, і ми залишились жити і працювати в Ізраїлі у 2013 році. І ще так співпало, що в 2014-му почалась війна на Донбасі, і це був ще один повід спробувати пожити в іншій країні. І в Ізраїлі дуже гарно відносяться до емігрантів, є гарні програми, вивчення мов. І ми знайшли роботу по професії. В мене дружина фінансовий аналітик, я працював інженером. Потім в 2017 році ми шукали якусь країну цікаву, де можна жити ще окрім Ізраїля. Ми подорожували по світу, так нічого не знайшли, але я дізнався, що є така штука Deep Learning. І про це я розповім, як я вивчив нову професію з доступними ресурсами онлайн і сходив на багато співбесід. Ми повернулись до Ізраїлю, і я сходив на 10 співбесід, сходив на 20 мітапів з цієї теми, щоб знайти співбесіди і дізнатися, що є в цій темі. І вже 4 роки я працюю в стартапі, ми робимо обробку зображень, класифікацію людей, овочей, фруктів. І цей продукт покупають для різних... Ну, найбільші наші покупці сьогодні – це каси самообслуговування в супермаркетах, щоб пришвидшувати покупку. І в цьому році моя дружина отримала можливість
локації в Лондон, і ми як сім'я переїхали. І це був дуже легкий в плані бюрократії штаб. Тобто деякі друзі, які подавалися на роботу, наприклад, на каналі «Інтерв'ю Дан» є чудові два записи з Дмитром Селіним, який переїхав працювати в Facebook, в Meta. І він розповідає, як підготуватись до інтерв'ю, а в другому він розповідає, як 2 роки тому він переїхав з Дніпра до Лондона. І ми з ним поспілкувались, і навіть зустрілись тут в Лондоні, то його умови по переїзду були дуже схожими на наші, тобто дають супроводження візове, якщо ти приїжджаєш у великій компанії, і вони допомагають зробити всі документи, знайти житло, оформити банківський рахунок, тому це доволі легка і приємна процедура відносно того, як... Ну, ми вже переїжджали 2-й раз, змінювали країну, тому цей досвід був набагато легший і приємніший, ніж 1-й раз, коли ми переїжджали і нічого не знали, і все дізнавались на місці, і дуже хвилювались. А так, коли в тебе є вже робота, це дуже полегшує такий стресовий процес, як переїзд в іншу країну, бо в тебе менше невизначеності. І коли ти вже знаєш, що ось є робота, вони допомогли знайти житло, то вже там 2 з 3-4 найважливіших речей в тебе є, і далі можна приємно адаптуватися до життя. Круто. Я ще б хотіла зупинитися з приводу, ми з Ігорем попередньо спілкувалися з приводу його компанії, що вони розробляють за продукт. Прикольно оце з приводу того, що це віси, які генерують, як ти мені правильно розповідав, по розміру, відповідно до розміру там фруктів і овочей, да, там якось працює цей продукт, що коли ти кладеш, наприклад, авокадо, то він розпознає по, ну, приблизно скільки, яка його вага, і він пропонує відразу там, ну, щоб ти не обирав там овочі, фрукти, і потім там позицію саме цього фрукту або овоча. Правильно ж? У мене може бути маленьке відео про наш продукт, але там, якщо ми дійдемо до кінця Deep Learning, то це доволі простий і прямолінійний продукт. Хоча ще 5 років тому це здавалось магією і дуже важкою технічною задачею. Сьогодні це доволі просте завдання, тобто просто з картинки ти кажеш, який клас продуктів. На сьогодні у нас там більше, ніж 500 класів є овочей і фруктів, з них 60 – це лише яблука. І я ніколи не думав, що є стільки яблук в магазинах, але лише в супермаркетах є більше, ніж 50 видів яблук, і всі їх можна відрізнити один від іншого. Прикольно. Я тоді пропоную, давай по нашій адженді, як ми домовлялися, плакав якраз про те, про твій досвід, як ти релокейтнувся в Лондон, про деякі специфічні, як би так сказати, умови праці. Якщо ти переїжджаєш тут досвід, як Ігор приїхав з Ізраїлю до Лондона, це не з України, да, з Лондона, це інша країна до Лондона, це дуже цікавий досвід тебе послухати. І далі ми якраз перейдемо до всіх ваших запитань, ми проговоримо і зробимо невеличку QA-сесію, ми відповімо на всі питання, які були попередньо додані в вашу форму реєстрації. Тому, Ігор, я з тобою на модерації, передаю бразди правління тобі. Нашу зустріч. Якщо є питання, пишіть, будь ласка, в чат. Я, якщо буде логічно, буду десь зупиняти Ігоря, питати, якщо це доречно. Так, і ще я хочу сказати пару слів про те, що буду сьогодні розповідати. Тобто я хочу хвилин 10-15 розповісти про переїзд. І потім я дивився деякі питання, які ви надсилали перед зустрічю, і більшість з них про те, як вивчати Deep Learning, з чого почати, і як я це вивчав, і які ресурси. Я поділюсь презентацією, і більшість, думаю, хвилин 30-40 я буду розповідати про це, після того, як розповім про переїзд. Ну, тут можна додати пару жартів, хто вивчав англійську мову в школах Лондона The Capital of Great Britain.
ліпше з жорстким акцентом, але це таке місто, в яке в дитинстві здавалось важко потрапити, але після того, як з'явилась можливість туди переїхати, я і моя дружина дуже раді і щасливі. Можливо, в інший час ми б взагалі були більш безтурботні і щасливі, але все одно це чудове місто, тут є що робити, і мені тут дуже подобається. Ми прожили 9 років в Ізраїлі, ми шукали якісь пригоди і можливості пожити в інших країнах. І найліпша порада, яку я почув, коли я навчався в Києві від студентів: якщо у вас є можливість пожити рік або семестр в іншій країні, зробіть це покращить ваше життя дуже сильно, неважливо в якій країні, просто в іншій країні. Тоді ви цінуєте все, що у вас є, ви розумієте, що все по-різному в інших країнах і так далі. То я теж всім це раджу. І я хочу розповісти про всіх друзів, які в мене є в Лондоні з України, і як вони переїхали. Більшість зі школи і універу знайомих переїхали релокацією всередині своєї компанії. Тобто, якщо вони працювали в великих фірмах, які є і в Україні, і в Лондоні, або і в Польщі, і в Лондоні, чи будь-де, то можливо податися на вашу позицію і знайти роботу в Англії, тоді вам допоможуть з документами, дадуть relocation package, і ви переїдете. Другий варіант – це податися на вакансію, яка наймає людей з усього світу. І є декілька сайтів, наприклад, relocate.me, у них є різні варіанти релокації. І вони пишуть, що включає позиція і який пакет, то мені здається, це такий відносно легкий шлях, бо коли в тебе є робота, це дуже полегшує життя. І з початком війни в цьому році з'явилася ще така штука, як Ukrainian Visa Scheme. І можна, якщо у вас є родичі, податись на цю схему і отримати візу, і ваші родичі будуть як вашими спонсорами, або можна податися на Visa Sponsorship, і вам знайдуть відповідних добрих людей, у яких є бажання, вільна кімната, і вони нададуть вам житло мінімум на 6 місяців в Англії. І в мене декілька знайомих так переїхали, і вони поки що живуть у цих спонсорів, шукають роботу. Наприклад, в мене є подружка-лікар, у якої в Лондоні у великій лікарні її начальниця керує програмою, вони перевозять лікарів-українців зараз, і дуже задоволені тим, що є можливість піти на роботу, їм допомагають оформлювати документи, вивчати мову. Тобто це доволі цікава схема. І тут ще буду в Лондоні, я в LinkedIn побачив пост про те, що 24 серпня буде відбуватися зустріч з форуму Developers.org.ua. Я спробую туди піти. І там є люди, які переїхали вже в цьому році, і вони, більшість з них переїхали саме по цій спонсорській схемі. Так, чому... Якщо ти так. Не проти, ти мені посилання давав на цей пост, я його надішлю зараз. Зараз надішлю в чат, кому буде цікаво, хто зараз може знаходитися в Лондоні, кому буде актуально приєднатися, якраз побачити з Ігорем. Там є не тільки Британія, там є інші країни, подивіться, де ви зараз би не знаходились. Думаю, вам буде цікаво. Дякую. Так, дякую. Так, з того, чи варто мені переїжджати в Англію, і чи якщо ви вже
переїхали чи не знаєте, що робити, то я можу сказати, спробуйте. Це може і важко, але, як на мене, це того варто. І з плюсів, навіть якщо ви трошки знаєте англійську і зовсім не знаєте інші мови, то це вже дуже гарний початок, і це мова, якою тут всі спілкуються. В Лондоні є дуже багато людей з усього світу. Я не знаю точно, але більше мільйона людей, які не народились в Англії, живуть в Лондоні, і з ними можна спілкуватися, і це цікаво. Тут є чудове культурне життя, театри, концерти, музеї. Тут є доволі багато роботи в Лондоні, і метрополія живе більше, ніж 10 мільйонів людей, тобто є десятки тисяч вакансій. Може, не всі вони дуже цікаві, але я думаю, що якщо ви інженер, чи фінансист, чи, я не знаю, будь-хто з професією, то вам знайдеться робота в Лондоні та в Англії. І ще з плюсів тут відносно гарна освіта, як по світовим рівням, і ті, хто їдуть по спонсорській схемі, можуть обрати життя не в Лондоні, а в якихось інших невеликих містечках, щоб були гарні школи для людей. І ця Ukrainian Scheme працювала доволі швидко. Тобто можна податися онлайн, не потрібно їхати в будь-яке посольство, відповідь приходить онлайн, і це доволі проста схема. Ну, в порівнянні з тим, як важко було отримувати візи до війни. Так. Я думаю, з приводу переїзду це все. Я можу відповісти на пару запитань і перейти до deep learning. Я не знаю, що ми з цього приводу ще можемо обговорити. Якщо у когось є питання, пишіть, ми да, відповімо. Але мені здається, що тема да, по deep learning це така прям, тут стільки питань насипало, що мені б хотілося б скоріше дійти і послухати, і щоб кожен для себе там знайшов ті відповіді, за якими він прийшов. З приводу, ми з тобою ще балакали про те, що коли ти релокувався з Ізраїлю до Лондону, да, що є деякі моменти, коли ти приїжджаєш до Лондону, да, в тебе тобі потрібно там з приводу як це оформлення. От у нас тут це ФОПи, да, а ось у ці з приводу документів. Було б добре, якщо б це розповів, і ми пішли би далі. Так, да, дякую. Я зовсім забув про це. Тобто, моя дружина отримала позицію в фірмі S&P Global Ratings. Вона фінансова аналітик, і вона звільнилась в Ізраїлі і підписала контракт в Лондоні. І на неї відкрили Skilled Worker Visa. І я йду як її dependent. Тобто я можу працювати в Англії, я можу відкрити підприємство self-employed pop. І я перепрошую, я не працював в Україні і я не пам'ятаю всіх цих назв. І щоб працювати далі на свій стартап в Ізраїлі, в мене дуже приємні начальники, вони сказали, так, ти маєш працювати будь-якою формою, ми дамо тобі можливість працювати віддалено, тому я продовжую працювати, але за законами Британії не можна бути найомним працівником на закордонну фірму. Якщо у фірми немає представництва в Англії, я повинен бути контрактором, тобто я відкриваю фізичну особу підприємця на себе. Відкриваю, це дуже грізно сказано, бо я реєструюсь, отримаю ІНН, код налогового платника податків. І коли в мене є цей код, то я вже можу виписувати інвойс, і мені приходить зарплата. І раз на рік я надсилаю в налогову всі свої доходи-розходи, і є, де, ну, є різні фірми, які допомагають це зробити.
просто наймаєш бухгалтера, який порахує тобі всі податки, і це один зі способів працювати. Таким чином можна працювати і на місцеву компанію, і ця Skilled Worker Visa дає можливість працювати і на англійську фірму. Тобто, якщо я захочу, я можу піти і шукати роботу в Лондоні в якихось фірмах, які мене зацікавлять. Супер. Тут таке питання дуже особисте. Я не знаю, питаю, скільки тобі років? Мені 34 роки. Я закінчив універ у 2011 році і з 2013-го жив в Ізраїлі, і з 23 лютого цього року живу в Лондоні. Супер. Дякую тобі. Якщо тут немає питань, ти тут завершив, ми можемо йти далі. Да, да, да. Я пропоную йти далі, бо це саме м'ясо. М'ясо нашої зустрічі. Ще хтось до нас приєднується. Якщо є у когось питання, ви не соромтесь, питайте, ми будемо відповідати на все, що там, все, що у вас є. Краще запитати, бо коли люди уходять без питань, це значить, вони не зрозуміли. Питання є. Так, або все зрозуміло, або нічого не зрозуміло, да? Це так. Добре, тоді давай переходимо до цієї теми. Мені здається, що зараз, по ходу, тут буде дуже багато питань, і на QA-сесії у нас там більше 40 питань, тому ми ще встигнемо. Так. Ну, почати потрібно з того, що Data Science – це відносно нова тема на межі статистики і комп'ютерних наук. І тут змія схожа на Python, на якій пишеться, мабуть, 90% Data Science коду. І це дуже старий жарт, але він мені досі подобається, бо він доволі правдивий. Так, трохи визначень з Вікіпедії і те, що Data Science мені подобається інтердисциплінарне. Тобто це поєднання декількох наук, і багато хто каже Artificial Intelligence, і це, як правило, коли ви читаєте в новинах нетехнічних, то це називають AI, штучний інтелект і так далі. Потім, якщо це більш технічна тема, всі починають казати Machine Learning, і коли це якісь прориви в науці та технологіях останніх 4-5 років, то це майже все deep learning. І я трохи розповім про це, і чому саме deep learning, і в чому різниця. Тобто, machine learning існує з 60-х років. Це спосіб вирішувати завдання, коли у вас є проблема, і ви в класичному програмуванні ви вигадуєте правила і вигадуєте алгоритм, яким вирішити проблему. Тобто у вас є щось на вході, і ви пишете сам алгоритм. І ви будете отримувати щось нове на виході. А в Machine Learning у вас інший підхід. Ви знаєте, що на вході, знаєте, що вам потрібно на виході, і ви хочете, щоб програма сама навчилась там. І є доволі багато методів, регресія, дерева вирішень, найближчі сусіди. Це все спосіб, як алгоритми машинного навчання, які існують дуже давно, їх використовують. Але в 2015 році почався новий розвід Deep Learning. Це великі моделі, які можуть вирішувати більш складні питання, наприклад, класифікацію зображень, чи переклад, чи ще що. Так. Я хочу провести приклади з курсу FastAI. Коли я вивчав цю тему, я прочитав, що OpenAI грає в Доту за допомогою Deep Learning, а стартап DeepMind грає в шахи та в гру Go за допомогою Deep Learning. Я такий, що це?
потрібно це вивчати, бо це звучить набагато цікавіше, ніж просто писати код. І я знайшов декілька курсів. Найцікавіший, як на мене, був від FastAI. І в цьому році вийшла оновлена версія. Вони кожен рік випускають нову версію з найсучаснішими оновленнями, бо через те, що це дуже молода сфера, то кожні 2 роки виходить щось нове і вирішуються нові категорії задач. Можу провести приклади таких підтем, що можна робити з Deep Learning. Перше – це Natural Language Processing, це обробка текстів, розпізнавання мови, коли ви диктуєте повідомлення в смартфонах і воно переводиться в текст. Це Deep Learning, коли ви користуєтесь Google Translate та багатьма іншими транслейтами, це теж Deep Learning. І дуже багато цього використовується. Потім Computer Vision – це обробка зображень. Є дуже багато застосунків для цього. Наприклад, автопілот у машин, розпізнавання зображень. Я думаю, ви бачили і в айфоні, і в андроїді можна шукати в галереї фото по слову, і він вам знайде справді ці картинки. Тобто можна за допомогою опису шукати щось в зображеннях і так далі. Можна робити багато чого в медицині, робити на рівні лікарів якісь передбачення захворювань і так далі. Можна, якщо читати новини про DeepMind, вони кажуть, що вони вирішили завдання протеінфолдинг, структури білків, і є дуже багато застосунків, якщо йти туди. І я ці приклади розповідаю для того, щоб є питання, що мені вивчати, на що звернути увагу. Якщо вам подобається якась з цих тем, і ви відчуваєте, що це дуже цікаво, можна знайти багато open source проєктів, можна написати людям, які цим займаються, і досліджувати цю тему, і робити якісь маленькі проєкти на цю тему. Так, що є ще? Є генерація зображень, є recommendation system, це пошук, і я думаю, всі стрічки новин Facebook, LinkedIn і так далі. Ігри на сьогодні вже, коли ви граєте проти супротивника в комп'ютерних іграх, це може бути Deep Learning. І також там роботи, як поведінка і так далі, і так далі. Ще з особистого досвіду я ходив на співбесіду в Ізраїлі на фірму, яка робить оптимізацію навантаження електромереж за допомогою машинного навчання. І є дуже багато цікавих застосунків. Наприклад, є така фірма Respeecher в Києві і в Штатах, і вони роблять voice-over. Тобто, якщо ви бачили Мандалоріан, там є актор, який виглядає молодо, але актор вже дуже старий, і він дав права на свій голос, натренували модель, і будь-яка людина може казати щось з інтонацією і казати ці речі, і це буде звучати як молодий голос того актора. Тобто є дуже багато застосунків, і це доволі цікаво. Тепер, як я все це вивчав? Коли я побачив, що є така штука, я почав дивитися в інтернеті і шукати всі можливі ресурси. Єдине, що можу сказати, що майже всі вони англійською, і хоча є переклади субтитрів, але, як на мене, найбільш свіжа та оновлена інформація – це все одно англійською,
Хоча я бачив, є ініціативи з перекладу субтитрів всіх передових курсів на українську, російську і на інші мови. Так, я почав з курсу на Coursera від Andrew Ng, і майже всі, хто вивчають машин learning самі, а не в університетах, починали з цього. Я його не закінчив. Мені було дуже, як це сказати, повільно і нецікаво. Це виглядало як вивчання якоїсь математики в універі з поганим вчителем, але мені здається, що просто я не був настільки вмотивований, і якісь приклади, які проводили в цьому курсі, вони були трошки абстрактні. Але потім я знайшов лекції на Ютубі від Стенфордського університету, і там були більш яскраві приклади і більш цікаві завдання. Я більше вивчав цю тему і також паралельно ходив на мітапи, це такі зустрічі, де технічно розповідають про досягнення в цій сфері, про те, як застосовують ці технології в цій конкретній фірмі. І я не знаю, що відбувається з мітапами після корони, але я пам'ятаю, що до корони в Києві також були мітапи, половина з них було онлайн, що теж покращує можливість доступу до інформації, якщо ви не в Києві, а якщо вам потрібно їхати кудись. Тому я дуже раджу ходити на всі такі зустрічі. І найліпше, де я вивчав Deep Learning, це Fast.ai, це курс, це бібліотека на базі PyTorch. Вони вивчають писати код на Python. Курс називається Practical Deep Learning for Coders. Тобто, якщо ви хоч трошки знаєте, як писати код, наприклад, ви півроку вивчали його десь не обов'язково в універі, ви зробили там якусь комп'ютерну академію, або онлайн-курс, або ще щось, я думаю, цього може бути достатньо для того, щоб вивчати Data Science, чи Machine Learning, чи Deep Learning. І якщо ви вже 5 років пишете код як софтвер-девелопер в фірмі, мабуть, вам буде легше, але це не обов'язково. Потім, щодо знань математики, якщо ви закінчили школу і знаєте трошки математики, я думаю, цього буде достатньо, не потрібно знати там матан, як вивчають в універі, але якщо вивчали якусь вищу математику в універі і знаєте, як помножувати матриці, це теж дуже допоможе. Але про це все навчають на всіх цих курсах. І цей курс Fast.ai мені дуже допоміг. Я хочу ще показати приклад якогось домашнього завдання. Тобто, коли я вивчався 4 роки тому, там один з уроків був style transfer, перенесення стилю зображень. Тобто ви берете малюнок, ви берете стиль, і ви можете перенести. І це доволі приємне відчуття, коли після 2 годин навчання ти можеш ще годину писати код, і ти вже бачиш щось дуже яскраве. Тобто, чому мені сподобався цей курс від Fast.ai, бо там дуже практичний підход, і кожну річ, яку ти вивчаєш, ти вже можеш подивитись і відчути результати. Ще я можу порадити курс AI Epiphany, там теж є такий код walkthrough, тобто він розбирає код і показує, що пишучи такий чи інший код, ви можете отримати з цим. Це майже всі ресурси, які я хочу порадити. Ще є різні групи
Фейсбуці, в Телеграмі, і деякі з них рекламують якісь маленькі курси, що, наприклад, приходьте до нас, ми будемо навчати там, прогнозувати. Я не знаю, може це і корисний курс, але в мене є трохи скептицизму щодо застосування машинного навчання для фондових ринків. Це звучить дуже підозріло, як на мене, і багато з цих, наприклад, є Янік Кілчер, у якого є Machine Learning News, це доволі цікава YouTube-сторінка, де він розповідає про всі новинки і тренди в Machine Learning і Deep Learning. І, типу, використовувати Machine Learning для фондових ринків, це, здається, не дуже цікавою темою. Але більшість інформації там корисна, і там можна дізнатися про якісь події, які відбуваються, чи в Україні, чи в світі. Можна дізнатися про відкриті лекції, і можна дізнаватися різну корисну інформацію. І приклад з Ukrainian Artificial Intelligence Community. Я хотів показати, що наскільки важливо вивчати і робити якісь свої проекти, що на сьогодні ринок такий, що достатньо мати знання і вміти їми користуватися, і не потрібна якась освіта. Тобто на сьогодні я знаю, що лише в Українському католицькому університеті на всю Україну є гарний бакалаврська або магістерська спеціальність машинного навчання. Навіть в КПІ в мене є знайома, яка в цьому році почала заочно навчатися, і вона каже, що пройшов майже рік, і вона нічого ще не вивчила корисного. Тому мені здається, що всі ці курси, вони доволі корисні, вони актуальні, там новітня інформація, і якщо ви будете їх робити, спілкуватись на форумі і робити свої проекти, то один до кінця зроблений проект – це дуже великий показник того, що ви щось вивчили, що ви це вмієте робити, і потім ви можете знайти позицію інтерна. І ось туди пишуть, що вимоги проходження курсів. І мені здається, що це дуже гарний стан, коли я починав навчатися в університеті у 2005-му, був такий тренд, що і батьки так думали, і дітей переконували в тому, що якщо в тебе нема освіти, то ти не зможеш там справитися з тим чи з іншим. На сьогодні, якщо в тебе є знання, це найважливіше, і мені це дуже подобається. Так. Про метап я розповів. Інтерв'ю дан – це теж гарний ресурс. І там є корисні речі, як готуватись до співбесід. І якщо ви хочете змінити країну, мені дуже сподобалась розповідь про Норвегію. Data Science UA – це теж гарна група. У них під час корони був такий телеграм-бот, де я познайомився з цікавими людьми, яким було сумно, які не ходили в офіс і хотіли спілкуватися з людьми. Один з них працює в цьому стартапі, які роблять voice-over. Ще хтось працює. Ну, люди працюють в дуже цікавих сферах, і це дуже круто дізнаватись, хто що робить, бо це дуже новітня технологія, і
Можна застосовувати її навіть я, якщо знаю 20 різних видів, як це застосувати, і я думаю, в світі є ще сотні інших способів, як цим користуватися. Якщо ви хочете заглиблюватись в технічні знання, є канали Яніка і AI Coffee Break, де вони пояснюють наукові статті і в чому полягають основні принципи, але це вже більш яка заглиблене вивчення цього, і якщо ви не пройшли пару курсів до кінця, це може бути занадто складна інформація, тобто потрібна якась база. І ще є майже у кожного каналу або форуму групи у Discord, де люди спілкуються, відповідають на технічні запитання і допомагають один одному по роботі або навчанні. Так. Мені здається, що я трошки загубився в своїй розповіді, тому дайте мені, будь ласка, хвилинку, щоб я згадав, що я ще хотів розповісти. Все добре, давай там для себе, давай, став десь кому, десь зрозумій, що тобі треба до чого вернутися. Тут ще є коментар від учасника про те, що є інше направлення в цій сфері, але це більше не для аналітики, а для автоматизованого керування на фондовій біржі. Тут є посилання Capitalize AI. Я не знаю, якщо ти таке з таким стикався колись. Я такого не чув. От Free Trading Automation. Якщо можна, я не буду заглиблюватись в тему трейдингу і всього пов'язаного з цим, бо більш такий досвідчені науковці, які скептично до цього ставляться, переконують мене в тому, що поки що не настав час, коли можна цим користуватися. Так. Що я ще хотів сказати про корисні ресурси, що якщо ви хочете подаватися на роботу у великі компанії, я не знаю, я про це не підготував слайди, але коли я дивився вакансії для Deep Learning, то у більшості компаній типу Microsoft, Google, Facebook, IBM, Samsung, позиції інтернів, принаймні в Ізраїлі та в Англії і в Германії, я розглядав ці країни, коли шукав роботу, вони мають вимогу, щоб ви були студентом десь. Тобто, щоб ви навчались в університеті, і тому за таких умов ви можете влітку пройти інтерншип на 2-3 місяці. Це таке цікаве обмеження, але якщо подивитись на ресурси і на цього AI Epiphany, мені дуже подобається хлопець із Сербії, який вивчався на інженера, у нього є бакалавр по Electrical Engineering, це, мабуть, в Україні буде називатися якась прикладна фізика, я не знаю, чи щось таке, чи інженер-електрик, то він розповідає, як він сам вивчав, і він називає 2-3 курсів, які я називаю, і цього йому було достатньо, щоб піти працювати софтвер-інженір для ML в Microsoft. І я думаю, що якщо у вас є трохи кодінг досвіду, ви можете йти навіть в великі компанії. Якщо ви зовсім починаєте з нуля в цій сфері, можливо, якісь позиції інтернів в Україні будуть реальними, і курси, які я бачу від українських фірм, типу на дотаційної на Ukraine AI Community, вони дуже часто мають на увазі те, що ви будете спілкуватись
з людьми з цієї індустрії, ви будете знайомитись з людьми, які працюють в цих фірмах, і вони зможуть пояснити, що вони шукають в нових робітниках, і як ви зможете змінити сферу діяльності на таку сферу. Я думаю, що головні речі я розповів. Ще з особистого досвіду дуже важливо спілкуватися з людьми. Більшість людей такі самі, як і ми. І ми доволі привітні і готові спілкуватися і розповідати, що і як ми зробили. Тобто, коли я навчався, мені здавалося, що це незрозуміло і важко, але можна знайти багато людей, які вже пройшли цей шлях, які написали блог про це або зробили презентацію. І такі люди зазвичай з радістю поділяться всіми знаннями. І я думаю, що варто спілкуватись і дізнаватись нову інформацію. Навіть якщо ви не перейдете працювати в Deep Learning, ви гарно поспілкуєтесь і чогось нового вивчите. І наостанок в мене є слайд з малюнком, який робить Deep Learning. Тобто є моделі, які створюють малюнки просто по опису. Є такий хештег на Твіттері. Якщо його ввести, можна побачити дуже багато гарних кольорових картинок. І я думаю, можна потрошку переходити до питань. Я почала заходити в Твіттер, щоб ввести цей хештег. Подивитися після нашої зустрічі, обов'язково подивляться. Прикольно дуже. Дуже дякую. Дуже багато корисних ресурсів. Ми поділимось, я правильно ж розумію, тобто, щоб дуже, в принципі, дуже багато запитань, які були, ти дав відповіді в ході, да, своєї доповіді, але є десь, що мені б хотілося б уточнити та перепитати, бо питань я нарахувала 56, щоб ти зрозумів. І десь вони схожі, тому я буду десь поєднувати і питати. Якщо є у присутніх якісь питання, ви також не соромтеся, пишіть у чаті, будемо у ході відповідати. А зараз я би хотіла почати, да, от з приводу того, що ми поділилися всією, да, інформацією про те, з чого ти починав, де подивитися курси, які є ком'юніті, що круто, якщо ти ходиш там, да, і розширюєш свій нетворк. Але ось, наприклад, питання, да, з чого почати, якщо ти починаєш вчити Big Data? Чи є в тебе відповідь на це запитання? Да? Типу, з чого можна його почати? Тут є ще дуже важлива відмінність, що я не знаю, як люди працюють з машин learning. Тобто в мене є лише один друг, який працює саме з машин learning, а не з deep learning. Тобто, якщо подивитись на напрямки, що робиться в deep learning, то це такі великі три групи. Це обробка зображень, обробка текстів або рекомендації. І з цим я трохи маю уявлення. З табличними даними, big data, базами даних, тобто є багато позицій, які кажуть, що потрібно знати SQL, потрібно робити якісь корисні висновки для фірми з усіх даних, які є, і це робота data scientist. На жаль, саме таких знань в мене немає.
Але якщо ви пройдете курс, наприклад, від FastAI по Machine Learning або курс по Machine Learning від Coursera, то у вас буде гарне розуміння про те, що можна вирішувати з цими методами. І, можливо, якщо познайомитись з кимось, хто працює на таких позиціях, ви можете дізнатися, що люди роблять з цим. Наприклад, одна з задач на FastAI при вивченні табличних даних – це зробити прогноз продаж в супермаркеті. Тобто у вас є історичні дані по за 2 роки продаж в якомусь супермаркеті, і вам потрібно робити прогноз на 2 наступні тижні, щоб для різних причин можна оптимізувати логістику чи ще щось, і кількість людей, які будуть працювати. Такі задачі можна вирішувати за допомогою Machine Learning, Deep Learning, і це все можна дізнатись, я думаю, на одному з курсів на Coursera чи FastAI. Так, добре. Я тоді відразу дам, ми проходимо далі. Так. У мене тут багато всього. Таке питання. Якщо починати з повного нуля, якщо ти тільки заходиш в цю сферу, скільки піде часу на те, щоб почати працювати у цій сфері? Що можна зробити, щоб максимально пришвидшити цей процес набування потрібних скілів для професії? З приводу курсів ми вже порекомендували, може ще ти щось порекомендуєш? І тут якраз дали коментар до прикладу, бачив курс на Coursera від IBM. По Data Science, чи варто він уваги, чи має вага сертифікат по закінченню цього курсу, і, не знаю, це вже, мабуть, багато, це далі, тому що запитаєте мені, да, на відповідь з приводу менторів. А можливо, воно логічно, якщо да, ми просто проговоримо цей шлях, якщо ти тільки ти з нуля, ти починаєш, куди йти навчатися, які скіли треба там підвищувати, і, можливо, в тебе був досвід, або ти там з ким спілкувався, знаєш, там з приводу менторів, які допомагають там, не знаю, почати цей шлях машин льоні. Так, ну, з приводу менторів я всім розповідаю друзям, що я сам вивчав цю тему, і я вже цим людям допомагав просто особистими повідомленнями, відповідаючи на ці питання. За останні 3 роки там потрошку просто на 10-20 хвилин відповідати на запитання, це і мені приємно, і люди можуть мати якусь ту додаткову мотивацію, щоб вивчати. Про себе можу розповісти, що коли я вивчав це, я вже 5 років як працював інженером, навіть якщо я написав багато коду на роботі, все одно в мене були навички писати код на C-Sharp і Python, і трошки навичок веб-девелопменту, що я вивчив сам і зрозумів, що можна навчатися самому. Коли я почав це вивчати, в мене був приблизно такий розклад. Я 4-5 годин навчав, тобто я дивився всі ці лекції, робив домашні завдання і шукав співбесіди, шукав ті фірми, які працюють з цим. Я думаю, якщо шукати роботу в Україні або в Європі, ну, в Україні є ресурси, наприклад, DOL чи Джині, чи я не знаю, які ще є ресурси, порадьте, будь ласка, можна шукати всі ключові слова, писати Machine Learning, Deep Learning, PyTorch, TensorFlow, тобто головні програми, якими користуються, які ви вивчаєте, і, наприклад, Scikit-Learn, ну,
там три найбільш популярних Python бібліотеки, якими користуються в цих сферах, і подивитись на опис вакансій, знайти всі фірми, які цим займаються, скласти список там 50-100-200 фірм, які цим займаються, намагатись знайти людей, які там працюють, і запитати, що вони там роблять, і дізнаватись, як люди туди потрапляли. І якщо вивчати, наприклад, цей курс, він займає 14 лекцій. Ну, якщо реалістично проробляти їх з нуля і читати всі додаткові матеріали і робити гарну домашку, щоб ви запам'ятали і знали, що ви робите, то я думаю, за 2 місяці можна його пройти, якщо це буде ваша робота, ви будете кожен день це робити, бо вивчання чогось нового займає дуже багато сил. Тобто, коли я це робив, мені пощастило, що ми працювали і накопичили достатньо грошей, що я міг півроку не працювати, шукати нову роботу і навчатися. І я так 5 днів на тиждень навчався, по вечорам ходив на мітапи, якщо вони були, дізнавався про ці сфери. Це було трошки важко, бо чомусь в deep learning і machine learning люди дуже полюбляють термінологію. І є, мабуть, 40-50 слів, які вам будуть здавати дивними, і там, наприклад, ground truth чи деякі різні терміни, які означають дуже прості речі, але всі так звикли їми користуватися, що вони збивають шпантелику. Але через місяць, коли ви звикнете до цих всіх слів, це буде нормально, зручно і цікаво, і можна дізнаватися про фірми і так отримувати співбесіди. Тобто найбільша користь від живих зустрічей, що можна спілкуватися з людьми і потрапити на співбесіду. Тобто з 7 співбесід чи 10 співбесід, які в мене були, 6 чи 7 були з таких мітапів, а інші з LinkedIn. Тобто додаєтесь в LinkedIn до інженерів, і вони зазвичай можуть щось корисне відповісти. Ну, мабуть, не кожен, але якщо оптимістично, то кожен третій інженер, я сподіваюся, відповість на питання. А підскажи, тобто, можливо, через таких, ну, тих вже, хто має досвід, хто давно працює, да, в Big Data, там, Data Science, Machine Learning, вони можуть порекомендувати, наприклад, стати ментором або порекомендувати, куди можна піти на інтернатуру? Так, в мене немає конкретних прикладів або контактів, до кого звертатись, але якщо подивитись на ці Ukrainian Artificial Community Group Data Science UA, то вони дуже багато постять про всі ці курси, і якщо слідкувати, я думаю, кожен місяць або два можна знайти якийсь такий курс або менторів, або якісь програми для навчання, і я думаю, це ті ресурси, якими можна починати працювати. Я, до речі, згадала, я не пам'ятаю, хто саме розробив цей бот, а є бот такий, який називається MentorBot. Ти там можеш шукати, я скину посилання обов'язково, зараз через пару хвилин знайду його. Там можна обрати ментора, там є безплатний пошук ментора, а є якась там погодинна оплата, я не знаю, там треба дивитися, якщо саме тобі підходить. Там можна вибрати мову,
там фреймворки, на яких ти там плануєш, там хочеш та підтягнути себе. Можливо, там можна, до речі, знайти для себе ментора і у сфері там, да, машин лонінг, дата сайенс. Треба перевірити. Я там надішлю, може хтось захоче, не знаю. Хтось давно хоче вивчити Python або Java. Це буде корисно. KPI зробив. Да. Я навіть не буду цей, бо я не знаю саме, хто це зробив. Я побачила це посилання десь на Доу у дописах і собі його зберегла, тому що мало, може я кудись піду вивчати якусь мову. Добре, я тоді піду далі. Дивись, а як з приводу того, якщо ти заходиш, наприклад, в машин льонінг, але в тебе немає технічної освіти? Чи буде це важко, чи розкажи, давай, може, ти навчався, як воно правильно, ліцей це називався, інформаційні технології, правильно? Так. Да. Тобто в тебе трошки є бекграунд, там ви вивчали багато математики, а що робити людині, якщо вона не знає, і не знає, як її почуватися, як заходити, якщо, ну, не твоє це. Що робити? Ну, я думаю, якщо подивитись лекції і не робити домашку, то можна хоча б отримати враження, чи подобається тобі це, і чи налякає тебе це. З гарних речей, я думаю, одна з найліпших порад мого начальника – це не бійся коду. І якщо ти щось запускаєш, і воно не працює, то нічого страшного, воно не кусається, і воно буде робити лише те, що ти йому скажеш, не буде тобі суперечити. То з цього приводу програмування і machine learning – класна штука. Можна вивчати, можна експериментувати. Якщо воно не запрацює з першого разу, може запрацювати з п'ятого разу, і це нормально. Тобто можна подивитись лекції класти AI 7 штук по 2 години, тобто 14 годин лекції, як якийсь серіал, зрозуміти, чи є щось цікаве, що тобі подобається, потім зайти на форум, подивитись, які математичні речі потрібно вивчати. Насправді всі автори цих курсів, якісь відомі люди, які навчають і викладаються, кажуть, що не потрібна технічна освіта. Якщо ви закінчили школу, цього достатньо. Якщо ви знаєте, що це ця функція, там, чи якісь базові речі, цього достатньо. Є на початку кожного курсу такий вводний курс по математиці, по тому, як там помножувати матриці. Це гарно знати, щоб знати, як це працює. Але якщо ви будете писати код, то воно буде працювати навіть без того, що ви знаєте, як помножувати матриці. Тобто практичний підход дуже полегшує вивчання. Мені здається, я не бачив в Україні. Я доволі давно переїхав з України, але я намагаюся спілкуватись з усіма, хто навчається, і я не бачив ще такого. Є два підходи знизу до гори. Bottom-up, top-down. Bottom-up – це так, як мені здається, побудована радянська система освіти, коли ти вивчаєш все з маленьких кубиків, ти вивчаєш всі основи, і потім ти вивчаєш більше і більше складні концепти. В цьому курсі від FastAI ти спочатку робиш, навіть не знаючи, як це працює, ти бачиш результат, і потім потрошки ти розбираєш це на маленькі складові частини і намагаєшся зрозуміти, чого вона складається і як цим користуватися. Тут коментар. Да, можу я вже? Да-да. Коментар від Владислава. Я розумію, що ви, скоріше за все, не дивилися, що зараз пропонують. У нас відкрили новий проєкт, якщо ти не чув, IT Generation Go.ua.
де набирають, де навчають людей, які хочуть потрапити в IT, в IT-сферу на рівні держави. Ось так він каже, що але раптом, якщо ви бачили, і чи порекомендували б ви б якусь школу, яка там пропонується, і чи варто прикласти максимум зусиль, щоб попасти туди і вчитися на Python, щоб потім працювати в Data Science сфері? Ось. А які зусилля потрібно прикладати, щоб туди попасти, наприклад? І, Владислав, якщо є можливість, можете голосом підключитися. Ага, там тендер на навчання. Ось так. Ви можете підключитися, у нас немає такого, ми не заборонюємо людям підключатися, ви можете поспілкуватися, щоб ми також розуміли, хто там і що там, да, у нас, що за питання. Ну, дивіться, якщо з вас не беруть гроші за те, щоб податися, я думаю, треба податися на всі курси, на які ви можете податися, і закінчити якомога більше, і продовжувати лише той курс, який вам подобається, вам приємно вивчати. Тобто найбільш курс, який пройшла найбільшу кількість людей, це від Курсера. Я його не зміг закінчити, бо мені було трохи нудно. Але я вивчив ці знання на двох інших курсах. І я думаю, що треба пробувати все. І коли я вивчав Python, були всякі сайти, типу, я навіть не пам'ятаю, як вони називаються, але я думаю, якщо ввести в пошук навчання мові програмування, наприклад, Learn Python for Beginners, я думаю, буде якнайменше 5 сайтів, які навчать основам. Не думаю, що всі вони будуть гарні, але якщо пройти 2 різних, то, ну, це гарний початок. Я думаю, треба пробувати все. Я подивився на цей тендер, ну, виглядає дуже гарно. Ну, я не знаю. Наприклад, те, що я знаю про українську освіту, що від кожного університету залежить дуже багато цього. Лише у Львові Український католичний університет має гарну освіту по machine learning. В Дніпрі в мене є друзі, які в університеті навчались. Вони щось вивчали з machine learning. Набагато більш цікаве, і я навіть не чув про це в Київському університеті Шевченка, вони це вивчали, тому думаю, треба вивчати все, що є, і далі дивитись. Тим паче, тут я дивлюсь, тут дуже багато партнерів, компаній, да, і школи, які, ну, в них достатньо такі хороші курси, наскільки я, да, там знаю по коментарям своїх знайомих, там і в лабі бувають класні, там, і, не знаю, Бітрут, і Ідея, і багато, да, інших, які тут є, і Sigma Software University, Mate Academy також класні. Ну, якщо це буде від цих партнерів, мені здається, що це дуже класна можливість, якщо хочеш десь стартнути. Ще ось з приводу того, і перед тим, да, як ти влаштовуєшся, є добре, ми поговорили про хардскіли, да, як розкачатися, як там спеціаліст machine learning, або як, з чого почати там в data science або big data, а на які софтскіли звертають увагу принаймні таких спеціалістів, чи можете поділитися, які софтскіли потрібно ще качати, не дивлячись на хардскіли? Так, зараз розповім. Ще я чомусь згадав про те, де навчатися, що багато хто, я чув, і деякі знайомі, які не навчались чи в ліцеї, чи на інженерну професію в університетах, вони просто навчались на якихось курсах в Академії ШАГ в Україні, чи... І цього було достатньо, щоб піти на роботу. І тоді я думав,
Це так круто, тобі не потрібно 6 років ходити в універ, ти за рік отримуєш професію, чи може за 2, якщо це щось більш складне, і йдеш працювати. Мені здавалося це дуже практичним і цікавим способом, наскільки я чув, і сьогодні вони також на рівні викладають, але якщо я пам'ятаю, там потрібно заплатити за навчання. Так, щодо софт-скілів, я спілкувався зі знайомими, які працюють в Меті, і вони казали, рішай задачі на сайті LeetCode, і ти пройдеш технічне інтерв'ю, і все буде добре. Але потім я побачив, що у великих компаніях є така штука, як behavioral interview, тобто як людина поводиться в різних ситуаціях. І я знайшов YouTube-канал, подивився, мабуть, вже 10 відео там, як проходити ці інтерв'ю, як готуватися, як пояснювати ситуації, наприклад, розкажіть про ситуацію, коли у вас був конфлікт на роботі, щось таке. І він дуже класно описує, що це не потрібно розповідати, що ось, в мене був поганий колега чи поганий начальник. Потрібно розповідати, який ти класний, що навіть в складних ситуаціях ти можеш знайти рішення, навіть якщо у вас є конфлікт, ви там працюєте з начальником, і все у вас буде добре, і ти береш на себе ініціативу і вирішуєш ці завдання. Тобто, я думаю, що не можна переказати за 5 хвилин весь цей YouTube-канал, але я думаю, таких є багато. Я скину ссылку саме на цей, який мені сподобався, і він так пояснює ці речі. Тобто, я ходив на багато співбесід на джуніор-позицію 4 роки тому. На сьогодні вже мені потрібно ходити на сіньор-позиції, бо я вже давно працюю, і я не планую змінювати сферу діяльності. І то, як люди дивляться на тебе, коли наймають тебе, ми, як шукачі роботи, дуже рідко про це думаємо, і там є дуже корисна інформація. І, ну, можна сказати, там головні принципи – це ніколи не скаржитись на людей, не казати якихось, я не знаю, радикальних висловів, типу, там, я ненавиджу X чи Y, там, політичну партію, чи там, якусь релігію, чи ще щось. Я думаю, якщо ви будете стриманим, то все буде добре. Ну, інтерв'ю на роботу – це в першу чергу розповісти про ваші гарні сторони і про те, як ви справляєтесь з задачами. Я думаю, цьому можна навчитися. Є багато ресурсів. І я зараз думаю, що я дивився 5 інтерв'ю на цьому каналі, де ми зараз знаходимось. І я думаю, треба вам запропонувати зробити якийсь behavioral інтерв'ю, на який можна буде посилатися, бо це дуже цікава тема. І я не бачив нічого не англійської мови з цього приводу. Але це, мабуть, все. Дякую. Ще маленька порада. Якщо у вас є можливість, чи немає можливості, але у вас є час витратити на знайомство, хоча б онлайн-знайомство, там connection в LinkedIn, чи ще якийсь, людина, якою працює в фірмі, куди ви хочете, таким чином ви зможете пропустити інтерв'ю з рекрутером. Наприклад, якщо англійська не ваша рідна мова, а інтерв'ю англійською, і це не рідна мова рекрутера, то якщо ви будете спілкуватись вже з технічним менеджером, який наймає на цю позицію, чи просто з людиною, яка працює в цій групі,
І він скаже, що о, ви, здається, знаєте технічну частину, як, на яку ви претендуєте, то це буде дуже велика перевага. Тобто це лайфхак, який допоміг мені знайти, ну, потрапити на декілька співбесід, на які я б так не потрапив. Так. Ігор, якщо ми забалакали про роботу, тут є таке питання, нас попросили порівняти зарплати Data Science і Machine Learning. Чи можемо ми це зробити? Чи є в тебе якісь дані з приводу, там, наприклад, плюс-мінус, які зарплати отримують? І чи можемо ми якось, не знаю, щось сказати, да, для людей? Мені трошки важко порівнювати, бо всі знання з цього приводу я заходжу на сайт Glassdoor і дивлюсь середню зарплату. Єдине, що я знаю, це по Ізраїлю і по Британії. Знаю, що є условно три групи компаній. Це high-tech, low-tech і топові компанії Fang. І зарплата дуже відрізняється. Що цікаво, що в Ізраїлі і в Англії дуже схожі зарплати для програмістів і для дата-сайентистів. Можна сказати, що плюс-мінус 10-20% і програмісти, і дата-сайентисти, і діплернінг інженіри отримують однаково. І те, що я бачив в останній рік, це, якщо подивитися річну зарплату в Англії до податків, це в low-tech, це, мабуть, 40-50 тисяч, тобто це якісь банки чи фінансові установи, яких дуже багато роботи, і вони менш технічно прискіпливі. Але не треба плутати банки з якимись великими фінансовими установами, бо, наприклад, є фірма Goldman Sachs, і вони платять гарну зарплату, як топові компанії, і там люди отримують там до 100 тисяч фунтів на рік. Тобто це вже, як на мене, комфортний рівень життя, навіть в дорогому Лондоні, де можна 2-3 тисячі платити за оренду квартири. Є такий хай-тек, і такі великі фірми, от там можна отримувати 80-100, може 120 тисяч. І топові компанії Fang, це, я думаю, півтора рази більше там зарплата на такому самому рівні. Ну, це якщо вже якийсь там, не знаю, від сіньор, я правильно розумію? Якщо це трейні, то там зовсім інші якісь будуть цифри для початківців. Так, да, я думаю, треба дивитися на зарплати трейні, бо я не дивився. І в мене немає, на жаль, знайомих трейні. Але якщо ви будете шукати роботу трейні, або ще ліпше, якщо ви отримаєте роботу трейні, напишіть мені, будь ласка, в LinkedIn або в Telegram. І мені буде дуже цікаво дізнатися, які ваші успіхи. Ти там замовився з приводу там, да, річна зарплата в Британії. Тут питання було у нас в чаті з приводу податків. Ми з тобою про це спілкувалися, але ми не винесли це як топік для обговорення. Щодо податків, якщо порівнювати роботу з контрактором self-employed та найманим співробітником, приблизно якими податками оподатковуються доходи у Великій Британії у відсотках. Ми з тобою про це спілкувалися, пам'ятаєш, ти мені казав, що це... Да. Ну, можеш розповісти? Тут доволі схожі відсотки податків, тобто з перших 12 тисяч річних ви нічого не платите, потім до якоїсь суми, наприклад, до 40 тисяч ви платите 20% податків, потім ви платите там 35 і максимум 40. Тобто, якщо у вас зарплата там 80, то ви заплатите, мабуть, третину податки. І якщо у вас
Якщо ви self-employed, вам будуть проходити всі гроші на рахунок, а потім в кінці року ви теж заплатите майже стільки ж, але там буде маленька різниця з того, як ви платите різні national insurance і такі речі. Тобто, якщо ви працюєте по, ну, як співробітник компанії, то вам просто приходить зарплата після податків і все. А так, треба ще заплатити бухгалтеру і самому порахувати, і заплатити. Ну, з плюсів працювати на якусь компанію, там можуть бути різні бенефіти, типу медична страховка за вигідною ціною і всякі інші речі, які гарно мати і які self-employed не отримують. Дякую. Я сподіваюся, ми відповіли, да? Алло, да? Чутно мене? Да, да. Так, все, супер. А, тут ще запитання з приводу... Зачитую тобі в коментарях у нас. Ще одне запитання. Як вже було зазначено, великі гарні компанії зазвичай на трині хочуть, щоб ти або був студентом вищу за напрямом IT, або щоб ти мав ступінь у цьому напрямку. Чи є все-таки ж можливість попасти в гарне місце, вивчавшись на якихось курсах, отримавши сертифікати і так далі, але щоб не йти знову в університет на декілька років, можливо, в тебе є якісь приклади або не знаю, кейси з приводу, от, якщо ти не маєш освіти вище. Ну, я дуже хотів показати цей скрін, якщо його видно. Видно, видно. Це якраз з Фейсбуку, з групи, що вони шукали трейні інтерна для української компанії, який не вивчався в вузі, який вивчив курс. І вон є апдейт, ми вже маємо достатньо кандидатів. Я дуже сподіваюся, що вони когось знайшли, і можна запитати цю людину, як він це зробив і що було. Я бачив ще декілька таких постів, їх не дуже багато, але вони часто йдуть разом з якимись курсами від більш-менш відомих організаторів. І я думаю, що в Україні це дуже гарний спосіб потрапити на роботу. І я думаю, що якщо ви вже прийшли на цей вебінар, то у вас все гарно з мотивацією, можете вивчатися, можете себе радувати якоюсь маленькою штукою, яка вам подобається, наприклад, поставити ціль 2 місяці, я вивчаю цей курс, після кожної лекції я там іду п'ю улюблену каву чи їм улюблену печеньку, і ви зробите цей курс, і все у вас буде добре, і можна все зробити. А ще з приводу англійської мови. Який рівень мови потрібно на початку, да, коли ти входиш до цієї спеціальності? Мені трохи важко сказати рівень мови, бо я вивчав англійську в школі з першого класу, і вона була на гарному рівні. Я багато грав в комп'ютерні ігри, і вона була англійською мовою, я вивчив багато слів. І потім в ліцеї англійська мова була трохи гірша, ніж в школі, потім в універі вона була ще гірша, ніж в ліцеї. І тобто, як я її знав в 8 класі, так воно і залишилось. Потім я почав дивитися серіали і фільми англійською і читати літературу не лише технічну, і так потрошку вивчив мову. Я думаю, якщо ви можете читати технічну документацію англійською, то це вже достатній рівень мови. Тобто, ну, всі мови програмування, ви там пишете якісь слова англійською мовою, там for, while, return. І якщо ви можете прочитати документацію, то це вже дуже гарний початок. Якщо вам працювати
в Україні, то можливо на початку це буде не так важливо, але я думаю, що всім, хто хоче працювати з написанням коду, дуже гарно мати англійську розмовну і читальну на рівні, що ви розумієте, що відбувається. І що ви можете подивитись в словарі якісь там ключові слова. Це просто ще був як не те, що запитання, але хтось написав таке, що як подолати синдром відмінниці і наважитись на інтерв'ю в міжнародних компаніях, якщо англійська далека від бажаного рівня. Все розумію, щоб ляпнути безграмотну дурницю на співбесіди боюся. Мені здається, для цього ми зробимо якийсь, можливо, окремий вебінар з якимсь інгліш тічером, який зможе там поділитися там, не знаю, або як граматично, да, на яку країну потрібно там звертати увагу при підготовці до співбесіди. Але мені здається, що потрібно пробувати. Як кажуть, від того, що ти спробуєш, тебе ніхто не прогає. Треба пробувати. Да, ще я хотів сказати з цього приводу маленьку штуку, що, я думаю, треба робити тестові співбесіди. Тобто є така штука, як... Ой, хочу поставити гарну картинку, але в мене не дуже виходить. Так. І є така штука, як тестові співбесіди, і є форуми і сайти, де люди проводять ці співбесіди безкоштовно. Тобто є сайти для вирішення технічних задач на співбесіди, а є сайти, де ви балакаєте з людиною, які по приколу проводите співбесіди. І це така сама навичка, як, не знаю, водити машину чи водити самокат. І якщо ви зробите це 10 разів, то ви вже 100 разів менше будете хвилюватися і не будете хвилюватися про те, що казати і як казати. Буде враження, що саме потрібно казати. І я думаю, якщо я буду шукати нову роботу, я обов'язково пройду декілька мок-інтерв'ю, ну таких несправжніх інтерв'ю, щоб потренуватися, як це робити. Так що нехай додаються до тебе в друзі в LinkedIn. Да, давайте. Якщо це не боти, а справжні люди, то мережа контактів в LinkedIn професійно, це дуже корисно. Всіх надавайте, питайте, як справи, чим ви цікавитесь, і це може бути дуже корисним. Навіть якщо не особисто для вас, а для ваших друзів. В мене за останні 3 роки було багато приємних історій, коли я хотів податись на вакансію, чи хтось хотів, і там ти бачиш, що у тебе є second connection, ну, через одну людину ти знаєш когось, прям там, наприклад, уявимо, в Apple ти хочеш робити картинки для айфона. Ти дивишся, є людина, яка навчалась в твоєму універі чи в твоїй школі, і у вас один спільний друг, і ти вже з ним спілкувався, і ти йому пишеш: «Привіт, Сашко, я хочу поспілкуватися з твоєю подружкою, будь ласка, зроби мені інтро». І він каже: «Так, без проблем», і ти знайомишся з чудовими людьми. Тому LinkedIn – це сила, і спілкуватися дуже цікаво. І я не можу підкреслити, наскільки це важливо, що більшість людей самі отримують задоволення від того, що вони вам розкажуть, що у них було, і зможуть вам допомогти. Тобто допомагати іншим – це не важка штука, це... Як це? Дуже приємно для кожної людини. Тобто в більшості люди це роблять з егоїстичних побажань, навіть якщо від цього є користь для багатьох інших людей. Аліна?
Да. Можемо проходити далі? Да? Наступне так. Питання. Так, тут таке питання. Цікавлять приклади реального застосування машин learning не для прогнозування чисто гіпотетичного прибутку чи поведінки клієнтів, а застосування в реальному бізнесі. Чи можеш ти щось поділитися, можливо, зараз на тому стартапі, де ти працюєш, або на минулих місцях, щоб ти міг прокоментувати з цього приводу? Тому що я трохи не розумію. Тут потрібна твоя допомога. Дайте я поставлю на паузу і знайду потрібне відео, бо є дуже коротке, гарне відео, що я роблю в стартапі, і я не хочу пояснювати словами те, що можна за 10 секунд побачити на відео. Так. Так, а поки ти шукаєш, нам тут Алекс накинув посилання з приводу співбесіди з колегами з усього світу, як одержати користь від сервісу імітаційних співбесід. І тут є про сервіс Prump, який от з приводу цих імітаційних співбесід. Тому беріть, користуйтеся. Дякую за посилання. Ми також додамо це на наш канал в інтерв'ю Дан. І, до речі, ті, хто питали, чи буде запис, запис буде. Запис буде через пару тижнів на нашому каналі на Ютубі, і там буде і презентація, але презентацію я надішлю всім на пошту. Тому, якщо є у вас можливість, перевірте, будь ласка, свою папку спам і відмітьте, що моє лист з моєї пошти безпечний, тому що коли я вам буду щось надсилати корисне, ви не можете побачити, бо хтось мене кидає у спам. Буду вам дуже вдячна. А ми ще не закінчуємо, ми продовжуємо, бо в нас є декілька запитань, хто там спішить і кому треба вже бігти. До побачення, дякуємо, що пройшла, але ми продовжуємо. Ти вже знайшов відео, да, я розумію? Так. О, супер, тоді дивимось. Так, вона, мабуть, пару секунд. Це інтерфейс на івриті, бо це один клієнтів на в Ізраїлі. Тобто, якщо у вас є якийсь фрукт, ви кладете на ваги, і коли ваги стабілізуються, вони роблять одну фотографію, пропонують, який ви обрали продукт. І ви друкуєте наліпку, і не потрібно шукати, який це фрукт. Тобто, тут є камера знизу, і вона робить фотку, наш софт біжить прямо на вагах, не потрібно приєднуватись до серверів, і все працює. Це один з продуктів, які можна робити AI. Тобто, якщо у вас є якісь малюнки, то можна їх розпізнавати, можна робити все, що завгодно. Є дуже багато гарних застосувань, можна малювати, можна робити машини на автопілоті, як Тесла робить, але це поскладніше буде. І якщо тут у нас є одна модель Deep Learning, яка це робить, то для того, щоб керувати машиною, там у них приблизно 40 їх працюють одночасно і дуже швидко, щоб встигати приймати рішення. І є дуже багато застосувань. Якщо вам подобається працювати з текстом, в мене хобі – це вивчення мов. Ми вивчили іврит, коли жили в Ізраїлі. Це було дуже цікаво і прикольно. І коли ти вивчаєш мову іншої країни, то до тебе інакше ставляться, і ти так входиш в коло своїх. Тому вивчати мову – це теж дуже прикольно. І, наприклад, переклади і там якісь чат-боти – це теж дуже крута тема з Deep Learning. І що гарного в цьому курсі Fast AI, що зараз, 4 роки тому, коли я вивчав, не було таких технологій в тексті. На сьогодні є технології, які будуть робити розпізнавання текстів, розуміння контексту. Наприклад, є така тема, як question answering, тобто модель прочитала всю Вікіпедію і відповідає тобі адекватно на питання, ну, як енциклопедія. Тобто ви можете писати
будь-які корисні застосунки, наприклад, якихось чат-ботів для підтримки, які будуть не просто відповідати одним з п'яти варіантів, а відповідати щось корисне. Тобто є дуже багато всього цікавого, і є переклад тексту в голос, і голос в текст, і так далі. Я думаю, я можу потім ще додати в ресурси якісь яскраві приклади, щоб у вас була мотивація. Я ще спробую додати топік на форумі Fast.ai, який називається «Поділіться своїми результатами роботи». Там є десятки цікавих речей, які люди роблять, які тільки почали вивчатися. Тобто через місяць люди вже роблять цікаві речі, і що класно, там все описано, як це зробити. Тому беріть, робіть, і це буде цікаво. Тут коментар від Алекса, він порекомендував книгу «Hands-on Machine Learning with Keith Norn», от Keras, якщо я не помиляюсь, да? «And TensorFlow». Mm-hmm. І курс Ендрю Нг, правильно він? Mm-hmm. Це все і став спеціалізація. Це який, про який ти казав раніше. Я це також зберу, да? Я вже він нам ще пригодиться. AI for everyone. Deep Learning AI for Everyone. Ось цей Andrew N. 98% людей сподобався цей курс. Там десятки тисяч людей, які пройшли його. І я думаю, це, да, це... А, від нього ж? Ну, у нього є зараз проект, називається Deep Learning AI. І... Я не знаю, як знайти його курс, але да, я думаю, обидва його курси і по machine learning, і по deep learning дуже корисні, і їх можна проходити. Так, нам тут Алекс пише, тільки курс machine learning. У мене залишилося ще два питання. Я б така б завершувала, щоб не тримати, да, людей і відпочити, відпустити. Це ми цими всіми посиланнями з вами поділимося обов'язково. Тут таке питання: в яких компаніях краще за всього починати свій кар'єрний шлях? Тобто це аутсорс, продукт, маленькі, великі. І також тут було якби одне питання з приводу там фінансових, якщо ти хочеш працювати на фінансовому фінансових ринках, ну, тобто можна чи якось це також поєднати в це питання відповісти? Я не зовсім розумію про фінансові ринки, але з приводу, де починати працювати, я не знаю, коли я змінював професію, нібито з одного боку я вже працював 3 роки в HP і трохи писав код, і знайти роботи в тій ж самій галузі було не проблема. Але коли я шукав роботу, я був готовий на будь-яку компанію, просто щоб займатися тим, що мені цікаво. І я не знаю, чи є у джуніорів і трейні ця розкіш обирати. Я думаю, якщо у вас буде 2 пропозиції, то круто, і можна йти туди, де вам подобаються люди більше. Ну, тобто, всі особисті відчуття, які ви відчуваєте від людей, з якими ви балакаєте, і вам працювати, і бачити їх кожен день, я думаю, це найважливіше. І якщо потрібно почати працювати, навіть 5 років досвіду, я думаю, це дуже важливо, і після цього набагато легше піти на роботу. Тому тут питання, мабуть, куди візьмуть, туди і треба йти. І навіть якщо вас сьогодні беруть, а через 5 років буде ліпша робота, то вже через 5 років з досвідом ви підете на ліпшу роботу і вже з ліпшими умовами, бо ви вмієте більше.
А друге питання, задай, будь ласка, ще раз, бо я не зрозумів його. Так, тут на якому із вузьких напрямків Data Science Machine Learning потрібно та починати, да, щоб працювати у сфері фінансів або фінансових ринків. Але я ж не знаю, в тебе, мабуть, такого досвіду немає, да? Ми ж домовилися, що ми про там про трейдинг ми не Ні, ну, йдемо. одна справа – фінансові ринки, друга справа – це трейдинг. Тобто, я думаю, якщо ви пройдете курс Machine Learning, який порадили, то там будуть основи, і вже з цими основами ви зможете, я не знаю, або пошукати людей в LinkedIn, які його зробили, або дізнатися, пошукати позиції на Джині, в яких є ключові слова такі, і шукати роботу таким чином. Але я не можу більше сказати з цього приводу. Так, добре. І останнє питання в мене. Чи знаєш ти якісь pet-проджекти у сфері там machine learning або data science, які є, може, ти зустрічав десь? Або ти маєш якийсь pet-проджект? Ну, я не знаю, це дуже розпливчате питання. Наприклад, якщо подивитись на цей style transfer, то це, як сказати, це один файл з кодом, який виглядає, якщо він завантажиться, він виглядає приблизно ось так. Тобто це дві сторінки коду, і у вас є готова відповідь. Тобто я б сказав, що одна домашка з цього курсу – це ваш pet project. І якщо ви зможете з цього зробити мобільний застосунок або веб-сайт, то я думаю, цього вже достатньо, щоб сказати, що це мій pet project, ось я зробив так. І люди, які не знають про цей курс, вони будуть вражені, вони побачать, що ви можете довести щось спочатку до кінця. І я думаю, якщо вам сподобається ця тема, ви зможете на цій основі добудовувати ще більше і більше і більше, і зробити з цього дуже великий продукт, але потрібно починати з чогось маленького, і я думаю, будь-які домашні завдання на тему, яка вас цікавить, може стати вашим pet-проджектом. Тут ще таке сильне останнє питання, і я відпускаю. Добре. Тут з приводу, чи важливо новачкам у machine learning або data science обирати певний тип даних, що найбільше цікавить, там CV, NLP, табличні дані, time series, і концентруватися на ньому. Це допоможе максимально швидко набрати релевантний досвід, успішніше пройти інтерв'ю та отримати роботу, або ж навпаки, значно обмежити коло пошуку роботи для початківців. І все. І я Так, тому. да, це дуже важливе питання. Це те, що я розповідав на початку, що ці курси трохи торкаються всіх цих тем, тобто табличні дані, NLP – це обробка текстів, і CV – це Computer Vision, це те, що я роблю. Подивіться, прочитайте годину-дві про кожен з цих напрямків. І справді, да, якщо у вас є цікавість для одного з них, то я думаю, це справді підшвидшить і прискорить і збільшить шанси отримати роботу, якщо ви вчите лише одне, якщо ви оберете якусь тему, яка вам подобається, зробите pet project, зробите ще щось з цього приводу, і вже на основі цього, поки ви будете над цим працювати, ви довивчаєте всі необхідні там теоретичні штуки, які потрібно знати. І да, я думаю, в цих курсах було десь, що одна справа дороблена до кінця і вдосконалена, щоб вона виглядала гарно і цікаво,
Це набагато ліпше, ніж 10 незакінчених проєктів, тому да, оберіть щось одне і доводьте це до кінця. Дякую тобі. Це також є в презентації. Я пам'ятаю, що ми на це ти про це розказував, але він такий прям таке, знаєш, питання, щоб, як кажуть, закріпити інформацію. Ігор, я тобі дуже вдячна за те, що ти стільки всього нам сьогодні розповів. Нам ще тут поділилися якимсь телеграм-чатом. Ми подивимося. Де поділилися? Нам поділилися, да, якийсь освітній проєкт для початківців у IT. Тому там хто-то починає, подивіться, можливо, це буде корисно. Ми також збережемо цю ліночку. То іспашний чат для дата. О, супер. Дякую, Алекс. Ми ще поділимося цим чатом, також він, я думаю, буде корисним для початківців. Що таке іспашний? А, я так розумію, це, мабуть, проєкт від якоїсь ІЕПСА. Я так розумію, це абревіатура, але я не знаю, що це чи інститут. КПІ. Добре. Ага, все. Дякую. Дякую, велике, за пояснення. Тоді я дуже тебе дякую, я тебе відео пропало. Я тобі дуже вдячна за те, що ти розповів, поділився такою обширною інформацією. Мені здається, ти та людина, яка задала, да, питання для себе всередині, чи хоче вона з чого починати, можна буде вже завтра або післязавтра почати з цим працювати. Дуже тобі дякую за літературу, ми поділимося, все надішлемо, і відео, і все. Якщо буде якісь питання, я на пошту всім ще надішлю з посиланням на Ігора, його LinkedIn, якщо він дасть ще його Telegram, да, його контактні дані, щоб ви змогли особисто запитати або піти за якимись питаннями конкретно до Ігора. Ось. І тоді можете якось там наладити connection. Ось, тоді я пропоную прощатися, да? Якщо є у когось якісь питання ще, да? Можете там або писати, а я там ще у Ігоря перезапитаю і дам вам відповідь. Хочу всім побажати, як кажуть, середа – це маленька п'ятниця, щоб цей тиждень для всіх закінчився на добрій ноті. Велике тобі дякую, всім гарного вечора. Ігор, тобі також. Я зупиняю запис. Я дуже дякую. Да, можете всі подякувати.